Зростання економіки, деокупація територій та боротьба із корупцією – це те, що насамперед потрібно нашій державі. Так вважає кандидат у президенти України Анатолій Гриценко. Напередодні він вже подав документи на реєстрацію до ЦВК. З ким готовий об'єднатися і які головні тези його програми? Дивіться далі. Об'єднатися заради перемоги України. Схоже, що саме за таким принципом навколо лідера партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка нині поступово формується нова демократична опозиція. Про спільний похід на президентські вибори вже заявили Віктор Чумак, лідер партії «Хвиля», Ігор Фірсов, «Альтернатива», Європейська партія Миколи Катеринчука та громадський рух «Рідна країна» Микола Томенка. Цього ж тижня на форумі демократичних сил до подальшого об'єднання закликав і представник єврооптимістів Мустафа Наєм. Він звернувся до Андрія Садового і Святослава Вакарчука. Щоб був один кандидат, який об'єднає всі зусилля. І я закликаю всіх цих трьох кандидатів сісти за стіл. Дайте нам шанс проголосувати за одного. Анатолій Степановичу, вітаю вас з висуненням і щиро сподіваюся, що у вас вистачить сил, натхнення, щоб все ж таки об'єднати і навколо себе, навколо цих принципів усіх кандидатів. Громадянська позиція на з'їзді одностайно висунула свого лідера Анатолія Гриценка в кандидати на посаду президента. А керівник Всеукраїнського союзу учасників АТО доволі неочікувано під час виступу згадав про події 2014 року і розповів, як завдяки колишньому міністру оборони вдалося вивести з оточення цілу роту наших воїнів. Ви пам'ятаєте 2014 рік? Серпень місяць Хрещувати. Оце координати, де воювали, тримала оборону друга рота 24-го батальйону, де не було зв'язку. Послухайте ви, оці з ТСК, які говорять, що Гриценко не воював. Оці хлопці були виведені з оточення під Хрещуватим заради тільки того, що ми дозвонились до Анатолія Степановича, щоб більше зв'язку не було взагалі. Чесний президент служитиме людям. Саме так називається програма Анатолія Гриценка. Кандидат на посаду президента пояснив, він і його команда готові до конкретних кроків і знають, що і як потрібно зробити в кожній сфері. Насамперед безпека, деокупація територій, боротьба з корупцією та зростання економіки. Я вам обіцяю і гарантую, що в президента не буде ні офшорів, ні бізнесу, ні власності за кордоном. Догори носити більше не треба, щоб всі це почули. Ні мені, ні моїй родині, ні адміністрації президента. Тільки десь хтось пообрубає руки. Анатолій Гриценко вже подав документи для реєстрації на вибори президента в Центральну виборчу комісію. Одразу ж пояснив, гроші, а це 2,5 мільйони гривень, внесла партія, він особисто свої 100 тисяч. Лідер громадянської позиції впевнений, для реалізації програми йому разом із командою вистачить 5 років. І другого президентського терміну точно не потрібно. Василь Саф'янюк, Факти, ICTV.